У цій авантюрній комедії заслужений артист України Степан Бортнічук, каже, виконує роль 94-річного дідуся, якого використовує головний герой. 94 роки, артрит, склероз, атеросклероз, діабет, повне здитиніння. Оце я граю таку роль, якщо серйозно. Авантюрна комедія. Звичайно, тут присутній авантюризм, який використовує головний герой. От і дідусь є одним із елементів, засобів цього використання для того, щоб збільшити своє матеріальне становище. Головний персонаж п'єси – голова сім'ї Леоніду Папагато. Його грає заслужений артист України Микола Валівоць. Актор каже, його персонаж ексцентричний і за сюжетом викручується в усіх ситуаціях. Як ситуація не складалась там в його житті чи з його сім'єю, він викрутиться. Він дуже закоханий в свою сім'ю, закоханий в свою дружину, але ситуація так складається, що вони грають на почуттях один одного, і Валерія, і Леоніда Папагато. Ну, в кінці кінців все хеппі-енд. Режисер-постановник вистави, головний режисер Миколаївського академічного художньо-драматичного театру Євген Курман каже, італійська п'єса цікава тим, що повною мірою відтворюється життя людини. Питання не в тому, що вона весела. Да? Це п'єса італійського неореалізму, а саме така драматургія, вона дозволяє відчути життя повною мірою. Тобто це сюжети, в яких є не просто якісь веселощі, там є кохання, там є драма, там є втрати, там от є життя повною мірою, таке, яке воно у всіх людей. І саме ось такі естетичні враження, саме от такі емоційні враження, вони дають наснагу в воєнний час, ну, мати силу, мати волю і долати всі труднощі. Коли повною мірою життя людини відтворюється на, ну, показане глядачу на сцені. Живий оркестр, італійські неаполітанські пісні. Прем'єра музичної авантюрної комедії «Сеньор на мільйон» відбудеться 26 і 29 березня о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.